У Кропивницькому восьмимісячний Кирило Сорокін потребує нашої з вами допомоги. У малюка рідкісне генетичне захворювання – спинальна м'язова атрофія. Вже 3 місяці він у реанімації дитячої обласної лікарні. Щоб родина змогла забрати хлопчика додому, потрібен апарат для дихання. Придбати його самотужки, а це майже 400 тисяч гривень, батьки не в змозі. Тому просять про допомогу. Це Кирило Сорокін, ще до хвороби. Очікуваний первісток родини Галини та Дмитра. До Кропивницького вони переїхали з Красногорівки, що на Донеччині, аби подалі від війни ростити сина. Це наш хлопчик Кирил. Зараз, на жаль, ви можете побачити його у такому стані, з купою трубочок. А це наш хлопчик до хвороби. Це до того, як він потрапив у відділення реанімації. У 2 місяці у хлопчика діагностували рідкісне генетичне захворювання – спінальну м'язову атрофію. Через посилення хвороби 3 місяці тому у Кирила зупинилось дихання. Відтоді він у реанімації. Він знаходиться з 20.11 в нашому відділенні з діагнозом аміотрофія Вєрніга-Гофмана. Це важка форма захворювання, аміотрофія. Захворювання, на жаль, прогресує. Дитина знаходиться майже 3 місяці на штучній вентиляції легень, підтримується, тому що самостійно себе забезпечити не може. Бачити Кирила батьки можуть лише кілька хвилин на добу. Щоб забрати сина та доглядати за ним удома, родині потрібно придбати апарат для дихання. Збираємо на апарат для підтримки дихання для нього, тому що дітки з таким захворюванням, вони не можуть дихати, на жаль, самостійно. Сума до збору – 393 тисячі. На даний час нам вдалося зусиллями, підтримкою наших підписчиків в соцсетях зібрати трохи більше 100 тисяч. В домашній обстановці буде дитина почуватися себе краще, ніж в реанімації без батьків. І він буде допомагати йому дихати. Родина просить усіх небайдужих допомогти у біді. І мріє, що завдяки їх дихальному апарату вони виграють час, коли в Україні таки зареєструють ліки від СМА. Їх 2 роки тому винайшли в США. Ця терапія просто творить дива. Завдяки їй діти повертаються до повноцінного життя. Петицію про реєстрацію спінрази в Україні сім'ї дітей, хворих на СМА, створили на сайті президента. За короткий термін вона набрала необхідну підтримку – понад 25 тисяч голосів. І зараз Ганна разом з іншими СМА-родинами мріє, що їх таки почують. Юлія Касян, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал «Інтер», Кропивницький. Допомогти Кирилові може кожен. Реквізити банківської картки ви зараз бачите на своїх екранах. Також вони є на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими.